Відтворення творчості олійними фарбами. Поціновувачі мистецтва відвідали виставку живопису івано-франківської художниці Ольги Мартинець. Останні місяці вона проводила у власній майстерні. Як результат, з-під пензля вийшла ціла серія картин. Тепер вони експонуються на персональній виставці під псевдонімом «Малаховська Хельга». Авторка має дві вищі освіти – економічну та графічного дизайнера. Однак, зізнається, знайшла себе у живописі. Скоріше, малювати – це якась така внутрішня потреба. Це більше схоже на голод. От коли просто є потреба малювати. Не то, що хочеться, а от мусиш. Щоб моя творчість мала і простір, і поштовх до якогось мислення, до розвитку якоїсь думки, ідеї. Усе, що пише художниця, переростає у чисту творчість і є свідченням індивідуальної манери виконання, каже художник і скульптор Август Басюк. До речі, він учитель і наставник молодої художниці. Кожну річ глибоко пережила, продумала і надавала спокою, вона встала і намалювала. Так їй легше, так вона зняла той стрес. Ну, з того і починається художник. Художниця на двох десятках картин зобразила портрети своїх близьких друзів. Герої її полотен – звичайні люди, без особливих рис характеру чи зовнішності. Головне, аби натурщики імпонували художниці. Я теж працюю, в принципі, з портретами і з натурою. І мені дуже сподобалася її виставка, її манера подачі, якісь така... Особливе бачення творче. Що вразило в Хельзі, це те, що вона їх намалювала буквально за місяці-два. Дуже вона це оперативно взяла за цю роботу. Я за це дуже вражений, за це і велика похвала. Виставка живопису 23-річної художниці Ольги Мартинець триватиме до середини січня. Її дебютний доробок наразі прикрашає оглядову залу одного із культурно-мистецьких центрів Івано-Франківська. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.